Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Перший Юліан Маланчук, 25-й Андрій Наталуша, 10-й Ігор Плескач. Ну що ж, 1-0 на користь Сокола. Боку Сокола. До речі, у попередньому сезоні ці команди теж зустрічалися, але тоді Friends Team здобув перемогу із доволі переконливим результатом. 5-2. А зараз закидання на Шульгу. Шульга п'ятою. Ну це було красиво, але для чого? Міг би і сам пробивати. Зараз Шульга. Шульга не обігрує. Наталушу. Так, Владислав Ващенко сьогодні і диктор, і арбітр ВАР, і експерт. Так, переглянули ми на повторі, дійсно не було підстав призначати вільний удар у тій ситуації. Нагадаю, обом командам потрібна перемога з огляду на боротьбу за медалі, а будь-який інший результат позбавить їх фактично навіть теоретичних шансів. Зараз момент і забиває Кадиров! А влучає він у дальній кут, більярдний удар. Доценко. У центр не дотягується партнер. Це був 22-й номер. Усенко. А ось зараз почали пресингувати футболісти Friends Team. Але не помиляється Сокіл. Ось зараз може бути перехоплення. Ні, Доценко на м'ячі. Доценко. Усенко пробиває з гострого кута Наталуша. Півтори хвилини залишається у Сокола. Нагадаю, обом командам потрібна перемога. Нічия, до речі, нікого не влаштує. Зараз Іванов. Удар по порожніх. І забиває Іванов. Ну і все. Лунає фінальний свисток. Вітаємо Friends Team з другою перемогою за день, другою важкою перемогою над прямим конкурентом. 20 балів. З таким показником команда завершує цей сезон.